Час новин на 9-му каналі, у студії Олена Кальянова. Мої вітання. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І зараз коротко про головні теми випуску. Чергове судове засідання по справі Олексія Цаценка закінчилося клопотанням про зміну судді. «Подаруй книгу читальні» у Центральній міській бібліотеці проводять благодійну акцію. Розумний контейнер для сміття. Розробка дніпровського восьмикласника посіла третє місце на столичному конкурсі. Атака на українські позиції. 18 лютого близько 5 ранку незаконні збройні формування Російської Федерації атакували позиції підрозділів об'єднаних сил поблизу населених пунктів Новотушківське, Оріхове, Кримське, Хутір, Вільний. Про це йдеться у повідомленні штабу операції об'єднаних сил. Начальник генерального штабу Руслан Хомчак на брифінгу підтвердив інформацію про одного загиблого серед українських військових. Троє отримали поранення, двоє – контузії. Станом на 10 ранку, 18 лютого, противники запросили режим тиші. Зараз працює спільний центр координації контролю для того, щоб ми могли звідти забрати нашого загинувшого, а противник міг забрати своїх. По нашим даним, втрати противника підтверджені, 4 чоловіка загинуло і 6 поранено. Ні, сьогодні була не провокація, сьогодні вони реально, сьогодні, якщо ви знаєте, 5-та річниця дебальцевських подій. І для противника вони це показують, і для всього там їхнього світу, що це їхня була перемога. І сьогодні вони в ніч, ми розцінюємо так, що вони хотіли ті спостережні пости захватити з метою показати, напевно, своєму населенню, всьому, кому перед ким вони звітуються, що ми можемо. От ми захватили, ми продвинулися вперед на якихось 500 метрів, на 300. Дніпро разом з усією Україною вшановує пам'ять людей, що полягли у боях за Дебальцеве. Протистояння тривали з 21 січня до 18 лютого 2015 року. Точну кількість жертв назвати не можуть і досі. Є дані Генерального штабу. Під час бойових дій в районі Дебальцевого у період із 15 січня до 18 лютого загинули 110 військовослужбовців, 270 поранені, 7 взяли в полон та ще 18 зникли безвісти. За весь час оборони Дебальцевського виступу загинуло 136 осіб та було поранено 331 військовослужбовця. Після того, як перший блокпост було захоплено, піхота наша відійшла на інший блокпост на південному краю міста, де організувала кругову оборону. Очередной був штурм, тому що вже ми залишились самі. От всі сили не кинули на нас, на інтернат. Пришлось визвати огонь ще раз, просто по площі, щоб ураганами працювали, щоб просто-напросто піхота всі попряталась. У Дніпрі жалобна зустріч відбудеться на Алеї пам'яті. Там на 19-ту годину запланували панахиду. Подробиці завтра у випуску новин на 9-му каналі. Чергове судове засідання по справі Олексія Цаценка закінчилося клопотанням про зміну судді. Я нагадаю, менше місяця тому учаснику смертельної ДТП суд скасував домашній арешт. І з 27 січня на час розгляду справи обвинувачений може вільно пересуватися, ходити на роботу та по особистих справах. Таке рішення і стало причиною відповідного клопотання, зазначає адвокат потерпілих. Исходя из судебной практики, исходя из любой другой, я первый раз вообще вижу эту другую постановку вопроса. То есть настолько это было сделано, я даже не знаю, как описать. Поэтому я считаю, что поскольку судья акцентировал внимание на данной ситуации, то есть принял подобное решение и мотивировал подобным образом, у нас есть все основания были для заявления отвода, потому что мы сомневаемся просто, что дальнейшее решение, дальнейшее рассмотрение дела этим судьей, оно, мягко говоря, будет, скажем так, объективным. Адвокат Олексія Цаценка натомість вбачає у клопотанні потерпілих ніщо інше, як затягування судового процесу.
Я считаю, что данное ходатайство – это есть способ процессуального злоупотребления. Почему? Потому что за последние 3 недели мы могли подготовить возражение, назначить состав суда, передать на рассмотрение. И это бы не привело к затягиванию процесса. Я считаю, что одна цель данного ходатайства – это психологически давить на уважаемый суд и пытаться суд увести в сторону от правосудия. Но в данном случае можно вспомнить, сколько раз со стороны обвиняемого были отводы, отводы судей в первой инстанции при прошлом рассмотрении этого дела. Ні один, ні два, ні три рази. Розгляд справи відклали до кінця розгляду клопотання сторони потерпілих. У Центральній міській бібліотеці Дніпра оголосили акцію «Подаруй книгу». Кожен бажаючий може купити або подарувати читальні свою книжку. Акція почалася 14 лютого. Із 2012 року цю дату відзначають як День дарування книг. За 4 дні у бібліотеці зібрали близько 50 книжок. У закладі кажуть, фонд бібліотеки багатий, втім його необхідно постійно оновлювати сучасними книгами українських письменників та іноземних авторів. Акція «Подаруй книгу бібліотеці» триватиме до 29 березня. Ми оголосили заздалегідь про цю акцію, і люди щодня, щогодини навіть приходять, не завжди заходять до нас, можливо, залишають там біля охорони книжки, але посилилась дуже значно. Відділ комплектування перегляне ці книжки, якщо вони в задовільному стані, вони їх розподіляють по відділам, хтось у галузеву літературу, хтось у художню піде, і ми запрошуємо читачів ознайомлюватися з ними у наших відділах. Творіть добро і лихо не спочине. Під таким гаслом проходить тижневик доброти у муніципальному таборі відпочинку для пенсіонерів «Золотий вік». Святкування приурочили до Міжнародного дня спонтанного прояву доброти. Традиційно його відзначають 17 лютого. Цього ж дня в пансіонаті «Лісовий» розпочався тижневий флешмоб. Щодня там відбуваються різноманітні заходи, майстер-класи та концерти. Дещо вже бачив Станіслав Пивонос. На святкування Міжнародного дня спонтанного прояву доброти відпочивальникам муніципального табору для пенсіонерів «Золотий вік» одного дня виявилося замало. Розваги розтягнулися на цілий тиждень. Це не лише обійми, компліменти і посмішки. Флешмоб, який вожаті назвали «годиною доброти», рясніє різними заходами. Наприклад, скринька добрих слів. Відпочиваючи пишуть добрі слова, привітання, комусь, може, вірші, пісні і складають ці побажання в цю скриньку. Протягом неділі, в п'ятницю, ми виберемо 5 найкращих побажань і на концерті святковому вони будуть нагороджені маленькими подарунками. Здоров'я, Божого благословення, спасибі Господи. Здоров'я, Божого благословення, спасибі Господи. Здоров'я, Божого благословення, спасибі Господи. На свято у табір завітав капелан Дмитро Поворотний. Для нього це вже своєрідна традиція. Окрім молитви, панотець спілкувався на духовні теми. Це дуже важливо, тому що в наш час дуже часто все перекладається на плечі там, школи там, і засобів масової інформації, телевізора. Да? Але особистий досвід – це також дуже важливо і це необхідно. Таким чином ми із поколінь в покоління передаємо те, що ми маємо досвід про саме хороше, про саме добре. До того відпочивальники малювали смайлики. Їхні роботи розмістили в актовій залі. Мета так званої години релаксу – підняти настрій іншим і викликати усмішку. А ще гості мали можливість здійснити свої мрії, пов'язавши червону нитку бажань. Щоб діти були радісні, веселі, а муж любив тебе, а дом – повна чаша, а здоров'я – да безконечна дорога, і все буде добре. А в п'ятницю, 21 лютого, усіх розважатимуть концертом. Їм це свято, як і сама ідея, прийшлися до душі. Якщо ми друг на друга дивимося зі злістю, з ненавистю, з якимись неприємними відчуттями, і потім ми починаємо боліти. Починаємо страдати. Тому доброта, я думаю, що і як і любов, вона спасе світ. Ну, я не очікувала, що тут буде так цікаво, а попереду ще дуже багато цікавого. Тому велика подяка і нашим вожатим, які дуже уважні до нас за все. Все дуже замечательно, тим більше в такому возрасті отримати увагу, коли виділяєш сама, тут тобі стільки уваги виділяють. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу. Винахідник із 8 класу.
Учень 144-ї школи Дніпра став призером столичного IT-конкурсу. Своє третє місце Ілля Рябко виборов у майже 60 конкурентів. Як розробка восьмикласника може допомогти економіці, екології та пожежній безпеці Дніпра, довідалась Юлія Бублик. Зараз Ілля ось привіз диплом, це його останні здобутки. Вчителька інформатики показує шкільну стінку пошани. На ній нагороди учнів за останній рік. Одразу три дипломи належать восьмикласнику Іллі Рябку. Останні 4 роки юнак подає на конкурси свої винаходи. Умная дверь, которая вырабатывает электричество при открытии и закрытии. Умный пешеходный переход, который сообщал о пешеходах на пешеходном переходе, если пешеход попадал в мертвую зону. На розумні двері Ілля навіть отримав патент, розповідає викладачка. І додає, мріє встановити хоча б одні такі у школі. Сам юний винахідник ділиться. Все почалося з дитячого захоплення конструктором Лего. Далі, вже у початкових класах, Ілля навчився програмуванню. Став писати свої сайти. Цього року він привіз бронзу зі всеукраїнського техноконкурсу, який проходив у Київському політехнічному інституті. Це національний відбір для світового конкурсу Intel ISEF, який проходить в США. На цьому конкурсі Ілля представив нову розробку – розумний контейнер для сміття. Над ним працював з осені. Всі деталі виготовляв своїми руками. Это мусорный контейнер, который передает данные о наполняемости, весе и температуре содержимого на сервер. После чего мы можем видеть это на сайте. Сейчас наполнено 60%, температура 24-50 градуса, вес в норме и необходимости вызова нет. Но если я убираю имитацию мусора, проходит время, плат считывает данные, я обнуляю страничку и 20%. Такими системами винахідник пропонує оснастити всі контейнери у Дніпрі. Відстеження температури сміття може попередити загоряння в баках, а контроль наповнюваності зекономить час і гроші комунальним службам. Якщо контейнер не наповнений, машина приїхала, вона просто потратила бензин. То, що можна буде економити бензин і запчасти для машин. Подібна система зможе відстежувати, скільки сміття продукує та чи інша багатоповерхівка. Вивчення цих даних навчить мешканців відповідальному ставленню до ресурсів. Ілля каже, у планах вдосконалити розумний контейнер і ще більше. Згодом винахід працюватиме не від мережі, а на сонячних батареях. Ця модель іменно стоїть 200 гривень, а повна модель з інформатором голосовим, який буде говорити клієнтам о часі, вивоза, о тарифах буде стоїти 400 гривень. Юний винахідник мріє бути корисним, тому чекає, чи не вподобає рідне місто його винахід. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. І це всі матеріали нашого випуску на продовження прогноз погоди та огляд спортивних подій регіону. І також далі до вашої уваги документальний фільм про добровольчий медичний батальйон «Госпітальєри». Я дякую за увагу. До зустрічі у середу ввечері.